Доброго ранку, ви дивитеся програму Ранок на Алтаві в ефірі, рубрика Юридичний ранок у нашій студії, юрист Богдан Яненко. Доброго ранку вам. Доброго ранку, сьогодні пропоную поговорити про те, як повернути своє майно, яким незаконно володіє інша особа. Ну, взагалі, які є основні способи повернення цього майна. Дякую вам за ваше запитання. Насправді є декілька способів. Перше, якщо ви вважаєте, що вашим майном Заволоділи в злочинний спосіб, тобто, наприклад, викрили його чи заволоділи шахрайським шляхом. Вам необхідно в даному разі звертатися з заявою правоохоронні органи, вказати особу, яка, на ваш погляд, в злочинний спосіб заволоділа вашим майном, і просити відкрити кримінальне провадження відносно цієї особи. Якщо наприклад вашим майном користуються на даний час особа, яка раніше уклала з вами договір оренди на це майно, наприклад, то в даному разі це питання може вирішуватися знову ж таки або мирним шляхом, або в судовому порядку. Ну, до речі, про мирний шлях, ви згадали. Все ж таки, це такий найкращий, як на мене, спосіб так. вирішення питання. Отож, яким чином можна мирно вирішити це питання, в першу чергу я б радив домовитися в усній формі, тобто з'явитися до особи, яка незаконно користується цим майном, і не одноособово з'явитися, а взяти з собою ще хоча б, хоча б двох осіб, присутності яких ви проводили перемовини. Щодо повернення вам вашого майна, яке належить вам на праві власності, якщо дані перемовини не дають жодних результатів або вони не відбулися в зв'язку з ігноруванням іншої сторони, то ви безумовно повинні звернутися в письмовій формі з листом щодо повернення вам цією особою вашого ж майна. Даний лист я рекомендую надсилати обов'язково з повідомленням та з описом, щоб у вас було якомога більше доказів, які підтверджують, що саме та кому ви надсилали. І все ж таки, ось ми підійшли до того питання, що мирним шляхом не вдається вирішити проблему повернення майна. Яким чином тоді по пунктам все ж таки в судовому порядку можна вирішити це питання? Зрозумів, якщо в мирний спосіб вам не вдалося вирішити це питання, безумовно ви. Маєте право звернутися з відповідним позовом до суду. В першу чергу, ви повинні знати, що вам за це необхідно буде сплатити судовий збір. Потім в тексті позовної заяви обов'язково повинні бути зазначені докази, які підтверджували, що це майно знаходиться за вами на праві власності, тобто, що ви є власником цього майна. Також повинні у вас бути докази документальні, які підтверджували, що відповідач незаконно використовує саме ваше майно. Крім цього, ви повинні додати. До даної позовної заяви той лист, який ви надсилали відповідачу, а також документальні докази, які підтверджують його надсилання. Ну і безумовно, я рекомендую звертатися до юриста, щоб він вам склав грамотно позов та представив вас у судових засіданнях. Якщо рішення буде на вашу користь, то безумовно у вас є великі шанси за допомогою державних органів вирішити це питання позитивно для вас, а саме повернути вам ваше ж майно. Я вам дякую за консультацію. Дякую вам, Шановні друзі. Я нагадую, що в нашій студії був юрист Богдан Яненко. І ви дивилися рубрику Юридичний ранок.